передати словами ці всі звуки. Ще зараза, блін, як назло, немає, блін, по путі заправки ніде. Як то було, я прикидував, що я вже в Бельгії заправлюся, там наче трошки подешевшало. Бо після того, як вигрузився, не було дешевої заправки ніде по путі. І в мене мало паліва. І якщо я з цим десь встану, то це буде плохо. А так був би хоч заправлений, то вже не страшно. Солярка буде не замерзнем, їди ще трохи є. Так що... Внимание! Стационарный радар. Ограничение 110. Ага, помічтав би я з такою скоростю їхати. Все, блін, 68 і все. І більше нельзя. Мене вже фури обходять навіть на підйом. Ота фура, що впереді там їде, не знаю, видно, не видно. Тільки що на підйомі мене обходило. Ой, блін. Улыбаємося і можемо. Справа нас зустрічає радар. Привіт, родной. Не в этот раз. Ну, руль живе своєю життю. І це скоростю. Більше їхати просто страшно. Я безстрашна людина в цьому плані. Ну, страшно. Даже мені. Ну, як йолку тіліпає. Це якби, ну, типа автобан, дорога тут рівна. І, кстати, по-моєму, звук це на камеру не пишеться. Так що, це не передать словами і, уви, не передать камерою. Ой, біда та й годі ще, блін. 90 кілометрів до КТО. І з кожним кілометром хуже і хуже. І лампочка вже засвітилась. Ой. Коротше, плани помінялись. Позвонив до шефа, сказав, що вже повний і... щоб потім звук не урізати. То, взагалі, він мені скинув адрес сервісу, якраз він по путі. Ковиляю. 14 км в час, до сервісу 23 км. Якось так. Їду по велосипедній дорожці со скоростю медленніше, ніж велосипедисти. Ой. О, блін. Не протиснеться чи протиснеться? Протиснулася. А, маленький пижик. Так що вот так вот. В общем, там печально все воно хрустить і машина вже підпригує. Ото якось так. Ура, свершилось. Дочувгикую до міста. Щоб ви розуміли, я їхав час 45. Блін, скільки там було? 24 кілометри. Да, конечно. Скільки я ще не їздив. Так, по ідеї, напевно, оце.
Десь тут. Так, о, є номер дома. В общем, ладно, зараз буду дивитися в телефон та розбиратися. Отакий от сервіс. Розібрали. А тут колесо відкручене. Болти цілі. Ну, коротше, колесо тут тіліпало, будь здоровося. Диск сточило. В общем, зараз скинемо супорт. Подивимося далі. Походу з подшипником все в порядку. В общем, нахожусь в такому от смітнику. Це називається сервіс такий домашній. В общем, тут ступицю гарно пожувало. Диск я вже показував. От воно терло по тормозному диску. Один направляючий тут на місці, другого різьбу сточило, злизало. В общем, прийнято рішення поміняти колодки. Я кажу, що вони ще тиждень поїздять, до бази доїду. Ну, тут в другому проблема. От ця пружинка зверху. Тобто, я знизу тільки що показав, а та, що зверху, десь вона вже пропала. В общем, половини пружинки нету. Її обламало. В общем, колесо вместе з тормозним диском тут, естественно, тіліпалось, шаталось. Така от фігня тут оце получилася. Тільки що он з шефом балакав, дзвонив, спрашував, що к чому, що до чого. Бо, в общем, уїхали ці товариші по колодки. Це ж Франція, з 12 до 2 обід. Якраз без, ну, зараз 2:10. Соответственно, поїхали забирати колодки на магазин. Я от тільки що з ним балакав і типу, він каже, як так? Говорю, а як так? Я не розумію, як так? Колеса, да, прикручував я. Я цього не отрицаю. Но колеса мінялися 20 тисяч кілометрів назад. В прошлій каденції, як я приїхав із з юга Франції, вже не пам'ятаю откуда, з Валанса, як я їхав, коли мечик засвітився і машина дергалася. Колеса міняли, ну, тобто закручував я гайковертом. Я хотів узяти, шеф присутствував при цьому, хотів узяти ну, головку, вороток і руками дотягнути. Він сказав, ні, не треба, типа, досить. Досить та й досить, я затягнув гайковертом гарно. І, якщо вони були б не закручені, 20 тисяч машина проїхала. Вони підкрутилися б раніше, не конкретно зараз. Всяке може бути, я, звісно, не отрицаю цього. Ну, я багато чого поняти в даній ситуації не можу. В общем, поки одне колесо зняте, друге ще не знімали. Інтересно, як там колесо закручене. Посмотрим. В общем, гуляю. Получився в мене такий сьогодні розгрузочно-вихідний день з робочими аспектами. Передівся в робу. Ну, просто тут как би грязько. Лажу в калошах. Ну і даби не вимазатися, об щось не витертися, це ж порядки вещей. Вот. Вчора ж я їхав медленно, і вся отак грязька, вся вішалася на машину. Оце ж якраз їхав по правій обочині, тобто по правій, логічно, що по правій, правою обочиною по обочині їхав і, соответственно, всю грязь же там собирав. Соответственно, машина грязнюща. На скорості то воно там хоч трохи здимається. Бо тут ось слева чистенько, сравнительно з правою стороною.
то, в общем, передівся, щоб не вимазатися. Так що, в общем, в такому от колгоспі, називаємо його так. Болтики. Та вроді нормальні. Різьби там хватить, щоб закрутити. Так що чекаємо на клоцки. Так будуть по-польськи тормозні колодки. Беха яка. Ну, мене тут більше впечатляють колеса. О, жир. Колеса од Infiniti. Ширина 225. Ну, це ще полбіди. Катер ми не беремо во внимание. Outlander. Ой, що це? Блін, а свіду як Outlander. Оказується Peugeot. Йо-моє. Тут ось стоїть Porsche Carrera. Отут шлапаки. 265 на 35, 18 дюймові. Походу, мотор покинув чат. Ну, хто не в курсі, в Porsche мотор ззаді знаходиться. Так що, такі от діла. Так, значить, епопея з ремонтом временно окончена, либо временно приостановлена. Значить, щоб, звісно, я не розганявся до 80, я зараз послухаю, вийду на автобан. Ну, в общем, до мене дійшло, мабуть, із-за чого воно так все вийшло. Діло в тому, що я тоді колеса ставив, диски були свіжо покрашені. Я, звісно, знаю, що треба було їх проїхати, трохи дотягнути. Но з другої сторони, моє діло руль крутить, педалі нажимати. Доставляй груз з точки А в точку Б. Уровень масла там провірить ізрідка. Лампочку, якщо що, поміняти. А колеса докручувати, це якби не моя робота, але да, я міг би це зробити, міг би це провірити. Діло в тому, що я не один раз якби ставив колеса і на свою машину, свіжо покрашені. Провіряв там через пару сотень кілометрів. Колеса затягнуті, все нормально. Соответственно, якби я не придав цьому значення. Якось не похоже. Такий перекресток во Франції, щось на них не похоже. В общем, получается, типа краска усілася і болти попустились, називаємо це так. Соответственно, ліве колесо розболталось, розкрутилось і маємо те, що маємо. Слава Богу, в общем, нормально на ступиці цього ділося, ніякого там люфта такого немає. Праве колесо як відкручували, ну, воно було закручене, ну, легко відкрутилося. Так що, маємо, що маємо. В общем, колодки в мене новенькі. Поки різко не тормозимо, тормозити різко то можна, але тільки ж соблюдати дистанцію, розуміти, що тормоза поки ватні. Ну, в общем, все, я їду вже 90 почти. Гула я ніякого не бачу, не чую, бієння нету, значить я неправильно продіагностував неісправність, але признаки були всі подшипні. В общем, їду я зараз на КТО, забирати вчорашній груз. Як воно там зараз буде происходить, я не знаю. Шеф сказав шибко-шибко, бігом-бігом. Соответственно, їду бігом-бігом. Благо діло тут уставалася ж фігня. Ось вже Бельгія через кілометр. Всього до загрузки 27 кілометрів, так що двигаємося. А двигатися буде куди, того що 11 точок вигрузки. Ну, всі, в принципі, тут по Кале, це регіон. До першої там кілометрів нехай 120. Соответственно, в общем,
В общем. Блін, що я хотів сказати? Грузимося, а там буде видно, коли загрузять. Ну, в будь-якому випадку їдемо до вигрузки, а там посмотрим. Забув сказати. Паралельно підключили комп'ютер, бо в мене ж світиться чек і круїз не працює. І так я вже їжджу другий тиждень. Соответственно, в общем, там ошибка по то ли датчику, то ли регулятору. Я так зрозумів, що в їхньому понятті чуйник це і датчик, і регулятор одне й те саме. Верні, неправильно сформулював фразу. Для них датчик і регулятор називаються однаково чуйник. Коротше, чуйник на якійсь, не на якійсь, а на топливній рампі той, що міняли. Той, що ми тоді з шефом міняли в прошлій каденції. Соответственно, в общем, прийнято рішення поки сюди не лізти, це вже буде шеф розбиратися. Поэтому двигаємося на загрузку. І так, загрузився я. Можна сказати, даже типа странним образом. Смена, естественно, грузила не та, що завжди. В общем, загрузили мені там 3 палети, 9 рулонів. І маємо 11 точок вигрузки. Коротше, в кожну по рулончику, по палетки. В четверту там тільки 2 рулона. В общем, їду сейчас 6 часов. В общем, перше моє частне лицо, соответственно, однозначно треба типа викидати. А друга вигрузка фірма. Соответственно, там я походу впруся. Ну, посмотрим. Якби не 9 вечора і не в частний дом я їду, соответственно, можна двигатися. А двигатися 54 кілометра, так як я говорив, все рядом. Так що їдемо. Вон що хочу показати. Видно? Машина КТО. Там ворота магазина. Коротше, приїхали. Я от приїхав в магазин Сайнт Маклоу, город Тарас. І він пів грузовика рулонів привіз. Так що от такі от іноді случаються, блін, курйози. Ні, ну я в принципі розумію, що я должен був цей рулон привезти вчора. Так як в мене груз, я должен був загрузитися позавчора ще ним. Ну, таке теж іноді случається, як видим. Ніхто мене там нічого мені не говорив, що я там рулон не вовремя привіз. Мовчки вигрузили, навіть я його сам витягнув з пландеки, мене його зразу забрали і понесли самі. Я навіть його і в руки, ну так сказати, не ніс. Так, значить 5 точок вже розкидали. Одну вчора, 4 сьогодні по утру, 7:30 я перший, ну, в смислі другу вигрузку вигрузив. В общем, у мене тут все по Арасу було, а зараз уже їду далі. 25 кілометрів до слідчої вигрузки. Тут оце трошки підзастряв, я приїхав тут без 10, 9 я вже був. Но магазин в 9:30 відкривається. Соответственно, підождав. Зараз без 15:10 і двигаємося далі. Коротше, приїхав на вигрузку. Сказали 2 минути підождати, я вирішив зайнятися полезним ділом. Заправляємо умивальник. Знаєте, чому поражаюся? Приїхав на вигрузку. Магазин, такий от строїтельний магазин, як обично. Воно ворота наполовину відкриті. Все відкрито, ніде нікого немає. Заходь, бери, що хочеш. А діло в тому, що зараз просто 1:30, обід. Все відкрито і ніде нікого немає. От оце цьому я удивляюся.
Хоч бери мішок цемента, не знаю, хоч кару уганяй. Кстати, оце іноді такі камінчики ложу. Це в них так воно пакується. Ну і, звісно, як завжди, болото в таких магазинах. Тому що там воно розсипні грузи, так сказати, які воно в бігбеги пакують, фасують, верніше. Щебінь, пісок і прочая фігня. Соответственно, дощ іде, воно якраз на горі, і вся ця кака тече сюди вниз. Получається болото. Так що вот так вот. Никого. В общем, пообідав. Це у мене, по-моєму, яка нагрузка. 8. 8. Тобто з цією ще 4. Там привіз палетку якусь із стеклами. Надіюсь, вони цілі приїхали. Верні, не стекла, а зеркало даже. Там якесь наборне зеркало в ванну, судя по картинці. Так, в общем, написано, що в них обід закінчується 13:30. Ну, на в'їзді написано, а в гуглі написано, що в 14:00. Я вже пообідав, ще осталось чайок попити. Соответственно, зараз сяду, буду пити чайок і виглядувати роботників цього магазину. В общем, що я вам скажу, товариші? У нас в цій каденції інтересні міста вигрузки на КТО. В общем, в домі... Ні, не так. В больниці ми вигружалися. В домі престарілих ми вигружалися. А зараз ми їдемо в дом інвалідів. В общем, десь це місто знаходиться у побережжя Ла-Манша. І зараз ми вдоль Ла-Манша будемо проїжджати. Вот так вот здесь красиво. Ай, блин, бугор не вовремя. В общем, красиво. Ну, я думаю, там ще будуть зараз інтересні міста. Так от, щось дуже давно, блін, не показується поки Ла-Манш. Дуже давно не було якоїсь музики. Так що треба щось запиляти. В общем, поїхали. Знаешь, а несложно быть счастливым, не унывать, не вешать нос и жить. И с возрастом я стал чуть терпеливее и стал самим собой опять дружить. Я понял, что сбывается однажды, о чем мечтал и видел в своих снах. Стремление пожить это как жажда, и знаешь, это счастье, друг, вовсе не в деньгах. Я просто просыпаюсь с первыми лучами солнца. Я просто радуюсь тому, что снова пробудился. Мое лицо мне в ванной в зеркале чуть улыбнется. И отрастает борода, уже давно не брился. И первый шаг, я с той ноги, что мне сопутствует всегда удачей. Есть друг, есть враг, но с меченых купюр всегда найдется мелочь в сдачу. Крикну в окно, и разнесется среди ночи по дворам, как эхо. Мое кино, где в главной роли я иду, братан, иду к успеху. Никто не думал, что вот так все обернется, станет. Лишь только я в себе носил эту надежду смело. Когда кричали то, что став уж скоро и устанет, я на асфальте обводил их тело белым мелом. Те, кто с добром к другим идет, тот от меча не гибнет. Кто верит в то, что хорошо все будет, тем плюсую. И рано или поздно мать удачи нас настигнет. Еще немного и как надо карты растасует. Не засыпай с плохими мыслями и станет лучше. Не нарывайся без причины, будешь здоровее. Все может по щелчку случиться и придет тот случай. Эта вселенная встречает нас так, как умеет. Перезвони, если не взяли трубку, вдруг что важно. Не убивайся слишком сильно, позже станет легче. Я сделал выбор в свою пользу, выбрал я однажды. И настроение хорошее, пусть душу лечит. И первый шаг, я с той ноги, что мне сопутствует всегда удачей. Есть друг, есть враг, но с меченых купюр всегда найдется мелочь в сдачу.
Крикну в окно, и разнесется среди ночи по дворам, как эхо. Мое кино, где в главной роли я иду, братан, иду к успеху. И первый шаг, я с той ноги, что мне сопутствует всегда удача. Есть друг, есть враг, но с меченых купюр всегда найдется мелочь в сдачу. Крикну в окно, и разнесется среди ночи по дворам, как эхо. Мое кино, где в главной роли я иду, братан, иду к успеху. И первый шаг, есть друг, есть брат. Крикну в окно, мое кино. Так виглядить розв'язка на тунель. Ставлю з Google карти картинку. Куча мостов, куча всього. І, кстати, все ось огорожено 3-метровим забором. Типа спасіння Англія спасається від емігрантів. Таким образом. В общем, доїжджаємо до Кале. Делаем крайню вигрузку. Пишем логісту. Ой. Не сюди. Пишем логісту, що ми вшисько розладовані. Що далі? І ждем. Ну і довго ждати не прийшлося. Зразу сходу мені відповіла, що їжджаю на КТО. То я й поїхав. Приїхав на КТО, повечеряв. В 9 часов став на загрузку, загрузився, потім сходив в душ, побрився, привівся в божеский вид. Того, що неізвісно, що нас жде завтра. Завтра у нас п'ятниця. І в мене завтра тільки 3 точки вигрузки. Ну, з великими переїздами. Зараз я їду на Сан-Катен. Туди мені 145 кілометрів було з КТО. Всього треба накатати 250, грубо говоря. Соответственно, там по 50 кілометрів будуть переїзди між вигрузками. І підемо ми із Сан-Катена в сторону Парижа. Соответственно, хто зна. Сьогодні вже у нас яке 9 грудня, та я думаю, що рано зводить мене на базу. Соответственно, думаю, ще покатаюся. З учетом того, що сьогодні було 2 загрузки на КТО, так же само, як і вчора і позавчора, то думаю, вернусь на КТО. Що, собственно говоря, не може не радувати. Бо так як було в началі каденції, по 1000-1200 км в сутки я їздити не хочу. Тут хоч і рваний сон. Ну, зараз ось приїду в час ночі, поки вляжусь, поки той да сьой. Соответственно, типа не виспався. Потім обично я приїжджаю на КТО, іноді лягаю поспати. Сьогодні не вийшло поспати, та я не збирався, бо я предыдущу ніч нормально поспав. Я вчора ото вигрузився і став, собственно говоря, в 8 вечора я вже стояв і ліг спати, по-моєму, пів 11. Тобто я виспаний нормально. Так що двигаємося і побачимо, що нас жде завтра.